Дочка письменника Івана Чендея Марія Чендей-Тріщак згадує про батька, стримуючи сльози. У книзі, присвяченій йому, для неї він постав немов живий, а після її прочитання відкрила для себе батька з нової сторони. Зрозуміла і чимало моментів, які бентежили жінку. Я завжди собі думала, що, Боже, який у мене гарний батько і чудовий. А тут я думала про те, яка це була постать на небосхилі літературного Закарпаття. Прочитавши цю книжку, побачивши ті матеріали, які лягли в основу цієї книжки, я знову відкрила для себе якісь певні грані його натури. Я набагато питань, на яких я не мала відповідей, я собі відповіла. Наймолодший упорядник Іванка Когутич каже, що познайомилася з Іваном Чендеєм уже на сторінках його творів, адже за життя не знали письменника. І під час роботи над книгою сама для себе знайшла багато цікавих фактів. Що Іван Михайлович був ініціатором створення пам'ятника Шевченку в Ужгороді. Те, що він запропонував назви всіх санаторіїв, які розташовані на Закарпаття. Те, що він був небайдужий до культури, що він відвідував всі акції філармонії в театрі. У книзі матеріали 30 авторів не лише Закарпаття, а й Львова, Києва. Цінна вона не лише фактами про біографію Івана Чендея, вона також і про час, у якому жив закарпатський письменник. Хто прочитає уважно цю книжку, він побачить весь час, він побачить різні ситуації, різних людей, різні обставини і буде мати уявлення про той час. Тому що час дуже змінився і зараз ми живемо в інакшому часі. І молодь, наприклад, вона собі не може уявити, яким був той час, чому тоді за книжку могли переслідувати, чи книжки могли вилучати з бібліотек, чи їх могли знищувати. Збірка вийшла до 95-річчя від дня народження Івана Михайловича. У продажі її не буде, адже наклад невеликий. Усього 250 примірників, але охочі зможуть прочитати збірку у бібліотеках.